Загальнонаціональна непокора. До акції «Білорусі» долучається дедалі більше працівників держустанов. Лікарі досі не встановили діагноз Навальному, але вже відмовилися від спроб від допомоги з-за кордону. Спорт, єдність, благодійність. Учасники забігу до Дня Незалежності збирають кошти для підтримки військових. Про ці та інші події поговоримо далі. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Головна опонентка чинної влади Білорусі Світлана Тихановська закликає продовжувати акції непокори. Про це вона заявила у новому відеозверненні. Страйкарів і учасників вуличних мітингів Тихановська назвала символом нової Білорусі і укотре повторила вимоги опозиції. Нагадаю, днями припинили працювати робітники найбільших підприємств країни – тракторного заводу, Гродно Азоту, Білоруськалію та інших. Декого з протестувальників розганяв ОМОН, очільника страйкарів Мінського автомобільного заводу затримали. До протестів долучилися журналісти державних телеканалів, медики, спортсмени та діячі культури. Не ведіться на запугування, об'єднуйтесь. Ми заставимо закрившуюся в своїх дворцях власть услышать наші голоса, которые она у нас украла. Наші цілі прості. Прекратить насилие, освободить политических заключенных и провести новые, прозрачные, свободные и честные выборы. Вместе мы – сила. Сила, перед которой не устоит никакая диктатура. У Мінську також мітингували музиканти на знак солідарності з акторами театру імені Янки Купали. Керівника раніше звільнили за підтримку опозиції, трупа пішла разом із ним. На площі Незалежності у столиці зібралися близько 20 тисяч містян із біло-червоними прапорами. Їх підтримали у Вільнюсі біля білоруського посольства. Напередодні опозиція створила координаційну раду для мирної передачі влади в країні, але слідчий комітет Білорусі відкрив проти учасників кримінальну справу за статтею «Захоплення влади». Теперь уже никто не может просто молчать, сидеть дома и смотреть на беспредел, смотреть на, как просто убивают наших людей, делают просто беззаконие. А потому что хочется быть вместе с народом и хочется слышать по нашему телевидению правду вообще, что творится на улицах, что... То, что слышишь по нашему БТ, первый, второй, третий канал, ну не буду перечислять все остальные, сплошное вранье, понимаете? И сейчас вот я не знаю, какие-то эмоции, которые день подряд, прям мурашечки по телу. Лікарі Омського шпиталю, де перебуває Олексій Навальний, не дозволили перевезти його до Німеччини. У Берліні напередодні пропонували допомогу і направили літак. Соратники політика заявляють, що документи для транспортування готові, але медики раптово змінили рішення. Навального ушпитали напередодні з симптомами отруєння. Його дружина з посиланням на поліцію заявила, що в організмі Олексія знайшли смертельний токсин. Водночас медики цього не підтверджують. Точний діагноз хворому досі не поставили. За словами лікарів, є 5 версій. За ніч стан Навального покращився, але він досі нестабільний. Хто може случитися, якщо попитатися транспортувати? Може случитися все, що угодно. Навіть там і печально може случитися. Якщо б пацієнт був стабілен по своєму стану, то спеціалісти, мої спеціалісти і консиліум, який ми сьогодні проводили, ми б не возражали. Служба безпеки викрила агентів ФСБ Росії, які діяли на території Херсонської області. Кілька місцевих мешканців під керівництвом колишньої чиновниці ОДА збирали інформацію про військові об'єкти та співробітників СБУ, а також про політичну обстановку в місті. Під час обшуків правоохоронці виявили засоби зв'язку, комп'ютерну техніку та електронні накопичувачі інформації. Керівниці групи підготували підозру у державній зраді. Українська контррозвідка викрила канал незаконних соціальних виплат в Ордло. Мешканка окупованої Горлівки за гроші оформлювала жителям документи для призначення соцвиплат від України. Лиходійка отримувала незаконно нараховані кошти і доправляла їх на окуповані території і навіть до Росії. Серед замовників було і чимало бойовиків. Жінку схопили в пункті пропуску Гоптівка на Харківщині при спробі перетину кордону.
Два ворожих обстріли зафіксували на сході України минулої доби. Російські найманці вели вогонь зі стрілецької зброї поблизу Авдіївки, а у районі Новоолександрівки – з гранатомета. У штабі ООС кажуть, обстріли були радше провокативними, тож вогонь у відповідь не відкривали. Дотримувались домовленостей про всеосяжне перемир'я. Втім, бойову готовність українські оборонці підтримують на найвищому рівні. Мій колега Руслан Сміщук став свідком того, як у разі необхідності відбити атаку ворога готуються танкові підрозділи. Це одна із позицій у зоні відведення важкого озброєння, тобто звідси до передової більше 30 кілометрів. Це невеличка частинка тих сил, які будуть задіяні у разі критичної зміни фронтової ситуації. Тож танкісти відпрацьовують саме такі сценарії. Ворог прорвав оборону, зайняв наші позиції і тисне. Орієнтир 2. Далекий ангар. Зводом вибити противника, зайняти його позиції для того, щоб рота змогла продовжити подальший наступ. Танкісти швидко залазять у затісні бойові машини і починають маневрувати. У програмі таких швидких переміщень багато. Тут і проїзд через коридори у мінних полях, займання секторів обстрілів і навіть відходи з прикриттям, коли танки їдуть вперед, а башта цілить у супротивника назад. Наче спецпризначенці, але тільки із броні та замість автоматів – гармати. Всі відні будуються відповідно до реальної тактичної обстановки. У разі необхідності танкісти мають дуже швидко рушати на передову. Причому має бути одразу кілька паралельних ривків різними маршрутами. Скільки потрібно часу, це вже таємниця, але скажу так, що за визначений командиром бригади час ми встигнемо виконати наше завдання. Досить швидко, досить швидко. Значна кількість цих чоловіків воювала на панцерниках у 14-му і 15-му роках. Командир цієї машини з позивним «Донбас» розповідає, швидкість – це запорука порятунку життя танкістів. Стрімко їздити, швидко та влучно стріляти і миттєво відходити на іншу позицію. Виїхали, відпрацювали. Вони навіть не порозуміли, що по них працює і звідки. Відпрацювали все успішно, поки вони поняли, з якої сторони по них працюють, то нас вже там давно не було. Танкісти розповідають, що у кожного сталевого монстра є своє ім'я і свій характер. Адже танк для цих людей більше, ніж просто потужна зброя. Нормально, як вдома. Це не танк, це є моя хата. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. 2106 інфікованих коронавірусом людей зафіксували в Україні за минулу добу. Це оперативні дані РНБО. 23 померло, натомість 637 одужало. І загальна кількість інфікованих в Україні перевищила вже 100 тисяч. Зростання числа хворих зафіксоване в усіх регіонах, окрім Запорізької, Кіровоградської та Херсонської областей. І таким чином червона зона карантину в Україні розширилася. Відповідне рішення ухвалила Державна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Почервоніли, зокрема, міста Чернівці, Коломия, Самбір, Біляївка, Дубно та Острог. Нині до зон карантину потрапило більше міст та областей, ніж було після минулого зонування. Новий розподіл почне діяти з 24 серпня. Комісія ТПНС затвердила 14 червоних рівнів епідемічної небезпеки, 75 помаранчевих і 106 жовтих. Зокрема, рівні епідемічної небезпеки затверджені в 14 областях нашої країни. Це Волинська, Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська, Київська, Львівська, Одеська, Рівненська, Сумська, Тернопільська, Харківська, Хмельницька і Чернівецька області, а також в місті Києві. Місто Київ залишається на жовтому рівні епідемічної небезпеки. У селищі Кливань на Рівненщині люди потерпають від сусідства хімічного підприємства. Жителі переконані, завод їх труїть. Медики реєструють збільшення кількості захворювань, і місцевим уже урвався терпець. Вони вийшли на протест. Запах такий розчинник, такий солодкуватий, їдкий, такий пекучий.
пече зразу носоглотка, паморочиться в голові. Да. У таких умовах сім'я Наталії живе уже 3 роки. Жінка каже, зморить навіть у хаті. Часто болить голова, дере в горлі, через їдкі випари хворіють діти. Старшенька дитинка, у неї 3 роки назад була підозрювана онкологію щитовидки. Менша дитинка народилася з аномалією судинної системи. У своїх бідах люди звинувачують місцеве підприємство, де виготовляють смоли, фарби і лаки. Завод стоїть неподалік від хат. Кілька разів на тиждень, стверджують місцеві, викидає в повітря небезпечні речовини. Вночі, наприклад, я прокидаюсь від того, що я не маю чим дихати. Такі страшенні викиди. Ясно, що вони не контролюють, ніхто фільтрів ніяких не ставить. Підприємство працює в Клевані з 2003-го. Останні 3 роки на заводі збільшили потужності. Відтоді, стверджують люди, бувають дні, коли дихати геть нічим. Тхне переважно вночі та у вихідні, а викликати екоінспекцію у цей час люди не можуть. За останні 2 роки ми дійсно фіксували центром, обласним лабораторним центром, перевищення гранично допустимих норм в житловій забудові в декілька разів. Відповідно, по цим результатам ми направляли листи на перевірки. Люди запевняють, звертались до чиновників усіх рівнів, не допомогло. Тому і вийшли на протест. Люди вимагають, щоб до них прислухалося вище керівництво держави, президент і Кабінет міністрів, оскільки звернення до місцевої влади фактично не дає ніяких результатів. Протестувальники перекрили дорогу Рівне-Луцьк. Щоправда, ненадовго. Акція, кажуть, попереджувальна. Тим часом завод працював у звичному режимі. Там, кажуть, жодних норм у роботі не порушують і мають усю дозвільну документацію. Порушень, які би підтвердили думку громади чи чого, що ми забруднюємо повітря, не виявлено. Однак, враховуючи такі якби побажання мешканців і щоб знімати соціальну напругу, ми встановили додаткові фільтри. А поки запах не зникне або ж влада не відреагує, протести триватимуть, заявили мітингарі. Шляхи готові блокувати безстроково і навіть розпочати голодування. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Львівщині через укус гадюки в реанімацію потрапила жителька одного із карпатських районів. В області це вже 23-й випадок від початку сезону. Лісники кажуть, кількість отруйних плазунів щороку збільшується, а ось протиотрути в місцевих лікарнях досі бракує. Як медики рятують людей, дізнавалася Христина Гашенко. Старосамбірська центральна районна лікарня у реанімацію потрапила у важкому шоковому стані. 51-річна Слава Куцериб. Жінку в руку вкусила гадюка. Отак з неї сумне посвятую між двома пальцями. Зараз жінка у хірургічному відділенні. Її життю вже нічого не загрожує. Утім, Слава розповідає, від страху руки досі тремтять. Гадюка була завдовжки з метр, причаїлася в кущі на її подвір'ї. Так взяла, підняла куст і так знизу я почала збирати, вона мене так знизу. У нас вита така змотана була. Ну. Налякалися? Шивені. Жінці пощастило, кажуть медики. Їй одразу вкололи сироватку проти карпатської гадюки. 2 роки тому кілька ампул медзаклад закупив власним коштом. Та проти отруту колять не всім, лише найважчим пацієнтам, розповідають медики. Бо є, якщо є укус нижніх кінців, ще десь там, ну, якби як немає анафілактичного шоку і стан середньої важкості, ми не вводимо всім. Тому що то є дороговартісна та вакцина і, ну, якби, тому... Економити? Ну, десь так є, так. Одна ампула проти отрути коштувала майже 2000 гривень. У лікарні їх залишилось тільки 2. А пацієнтів за рік із укусами плазунів сюди потрапляє більше 10. Цього року з державного фонду ні грошей, ні сироваток медики не отримали. Цього року все спрямовано на боротьбу з ковідом, з коронавірусною інфекцією. Більшість, в основному, акцент на цьому йде. Десь так, можливо, ну, не хочячи, увага відвернута від інших. Це, хоча ніхто не відміняв інакше захворювання. Грошей на протиотруту немає, а гадюк значно побільшало, розповідають місцеві жителі. Бо чагарники майже не скошують, та й сміття розкидано всюди. А гадюки ж полюбляють відпочивати в кущах і полювати на мишей у непотребі. За допомогою такого простого, здавалося б, елементарного кусочка патака, але можна попередити змію про своє наближення. Змії ніколи не будуть нападати на вас першими. А ще обов'язково має бути цупке високе взуття, яке плазун не зможе прокусити. Якщо ж усе-таки вберегтися не вдалося і гадюка вкусила, медики радять негайно викликати швидку. І в жодному разі не розрізати рану і не намагатися самостійно знешкодити отруту.
Христина Шенко, Назарій Мельник, телеканал Інтер, Львівська область. Потужний шторм Елен пройшовся півднем Ірландії. Через сильні пориви вітру та зливи майже 200 тисяч будинків лишилося без світла. Повалені дерева та гілки заблокували автошляхи. Зміни внесли в рух залізничного транспорту. У місті Корк вітер зламав 175-річну араукарію. Це хвойне дерево, знане усіма мешканцями містечка, було місцевою цікавинкою. А в Мадриді масово тестують на коронавірус. Так, у столиці Іспанії намагаються стримати зростання кількості інфікованих. Цього тижня у місті зафіксували понад 1500 нових випадків зараження. Ситуація загрожує зривом нового навчального року. Що робити зі школами, які планували відкрити з початку вересня, досі не вирішили. Педагогічні профспілки закликають влаштовувати серію страйків на початку наступного місяця. Я сама зголосилася прийти без запрошення. І так повинен зробити кожен. Що більше ми проводимо тестів, то швидше подолаємо поширення вірусу. Тому я з'явилася. Все минуло швидко. У черзі стояла лише 10 хвилин. Усім так треба. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ін віддав частину повноважень своїй сестрі Кім Йо Джон. Про це повідомили тамтешні ЗМІ з посиланням на заяву розвідслужби. Так, глава держави хоче полегшити стрес від роботи. Він поступово передаватиме справи, але залишає за собою абсолютну владу. Кім Йо Джон раніше називали ймовірною наступницею брата. Вона з'являлася поруч із ним на всіх офіційних зустрічах. Зокрема, із очільником Південної Кореї та президентом США Дональдом Трампом. Джозеф Байден офіційно прийняв пропозицію стати кандидатом у президенти США. Напередодні його формально висунули однопартійці під час онлайн-з'їзду. Кульмінацією стала програмна промова Байдена, яку вже назвали найголовнішою за 50 років його політичної кар'єри. Кандидат закликав американців об'єднуватися, щоб подолати часи темряви. Головний суперник Байдена, чинний глава держави Дональд Трамп, згідно із соцопитуваннями, наразі вони ділять голоси виборців приблизно порівну. Історія завела нас у найскладнішу ситуацію в історії Америки. Чотири кризи одночасно – це ідеальний шторм. Найгірша за 100 років пандемія. Найтяжча економічна криза з часів Великої депресії. Найпотужніший з 60-х років заклик до расової справедливості. А також безперечна загроза зміни клімату. Я вірю, що разом ми подолаємо цю пітьму. А нині очільник Білого Дому знову опинився у центрі гучного скандалу. Його звинувачують у некомпетентності та необізнаності. Мій колега Дмитро Онопченко розкаже, з ким і навіщо Трамп хотів обмінятися територіями. У президента Трампа серйозні репутаційні втрати. Одразу двоє колишніх держчиновників, і це високопосадовці, публічно заявили про недосвідченість і самодурство глави держави. І наводять конкретні приклади. Виявляється, два роки тому Трамп цілком серйозно хотів обміняти Пуерто-Рико – американську територію, яка не має статусу штату. Після сильних ураганів, які завдали на Карибському острові значних руйнувань, а отже і знадобилася допомога із держбюджету, президент начебто сказав оточенню, а чому Пуерто-Рико не продати або поміняти на Гренландію? Трамп сказав, що там брудно живуть бідні люди. І той факт, що президент США хотів взяти територію Америки, де живуть громадяни Сполучених Штатів, і помінятися нею із іноземною державою, це жодної критики не витримує. Та Трамп взагалі ані географії, ані історії не знає, вторить колишній радник з нацбезпеки Джон Болтон. Мовляв, поки працював, пояснював главі держави факти, що їх вивчають у 5-му класі. Я навіть порахувати не можу, скільки разів мені доводилося йому пояснювати, чому Корея поділена після Другої світової, чому там американські війська. Така ж проблема із Україною. Трамп вважав, що це частина Росії. Спростування з Білого Дому поки що немає, тож, схоже, все це і дійсно було. І скандал зараз гучний. Втім, на передвиборних розкладах він навряд чи позначиться. Адже противники Трампа і без того вважають його неосвіченим і некомпетентним. А для прихильників, по великому рахунку, байдуже, чи знає він географію. Ну, а шалена ідея купити Гренландію, яка будь-якому чиновнику не зійшла би з рук. Їм навіть подобається. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Прогулянка на 260 кілометрів. Такий маршрут французьким узбережжям придумали собі двоє любителів природи. Полюють там на мікропластик. Тож, навіщо молодикам така розвага, дивимося далі.
На колінах у мокрому піску і з пінцетом в руках. Так на березі Атлантичного океану проводять час двоє друзів-студентів з Бордо, які створили свою невелику екологічну організацію. Хлопці збирають зразки мікропластику в регіоні Нова Аквітанія. Це вперше на Аквітанському узбережжі проводимо такий забір зразків. Дослідити їх нам допоможе лабораторія в університеті Бордо. Хлопці пішки вирушили наприкінці липня з департаменту Жеронда і прямують у місто Англет. Їхній пластиковий маршрут простягається на понад 250 кілометрів. Суворим дотриманням протоколу збирають фрагменти мікропластику менші за 5 міліметрів. Попри невеликий розмір знахідок, активісти вважають їх справжніми руйнівниками довкілля, бо вони поглинають шкідливі речовини і впливають на харчовий ланцюг. Якщо все, що ми їмо, забруднене, тоді це впливає на нас. Так само і тварини, якщо вони вживають забруднений через мікропластик, планктон та шкідливі речовини, це теж матиме величезний вплив. І в цьому питанні у сучасної науки прогалина. Ми мусимо більше знати про вплив мікропластику на організм. Лабораторія в Бордо, з якою співпрацюють активісти, вже проводила подібні дослідження в Аркашонській затоці. Вивчення мікропластику з Аквітанського узбережжя розширить базу даних науковців. Принагідно, хлопці розповідають відвідувачам пляжу про шкоду, яку недбало залишене сміття завдає всій екологічній системі. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Кінотеатр на воді влаштували у Тель-Авіві. Усе заради безпечного відпочинку. На озері в парку транслювали сімейну комедію. Глядачі розсілися у човнах і на катамаранах. Так понад 200 людей змогли переглянути фільм, зберігаючи безпечну дистанцію одне від одного. Традиційні кінотеатри у місті поки що зачинені на карантин. В Ізраїлі нині друга хвиля епідемії коронавірусу. Забіг, який об'єднує країну. До Дня Незалежності імениті українські спортсмени вирушили в ультрапробіг. 500 кілометрів марафонці планують подолати за 10 днів. Стартували 15 серпня у Дніпрі і вже дісталися Черкаської області. На в'їзді в Черкаси готуються зустріти учасників ультрапробігу «Залізний гард». Саме тут спортсмени планують кілька хвилин перепочинок перед тим, як рушити до центру міста. Пан Анатолій теж має намір долучитися до пробігу. Потрібно пропагувати здоровий образ життя, заняття спортом. І в цілому, я скажу ще раз, не повинні бути єдині в боротьбі, в спорті, в роботі. Четверо учасників пробігу з'являються на горизонті. Дорогою з Чигирина п'ятий спортсмен не витримав і зійшов з дистанції. Спека і травма коліна далися в знаки. У дорозі бігуни вже 6 днів. Стартували у Дніпрі. Позаду в марафонців Кам'янське, Кременчук, Світлодарськ. Шлях нелегкий, каже Андрій Ткачук. Він професійний спортсмен, брав участь у багатьох світових пробігах. Але такі дистанції ще не долав. Намагаємося стартувати чим раніше. Сьогодні взагалі перший раз о 6-й ранку стартанули, тому що прогнозувалася пікова така спека, і тут пряма дорога майже без тіні, сонце піднялося і зразу почало світити спину нам. Після 10-го кілометра, кожні 5 кілометрів у нас така невеличка зупинка, щоб попити, щось поїсти, якийсь бананчик. Перепочивши, спортсмени вирушають. Від в'їзду до центру Черкас трохи більше 7 кілометрів. Щоб підтримати марафонців, до них долучається місцева група любителів спорту. Пан Анатолій від професіоналів теж намагається не відставати. 57-й кілометр йде тяжко. Так, з такою підтримкою можна бігти. Спека дошкуляє, а щоб не збавляти темп, організатори пробігу на ходу роздають воду. Кажуть, головна мета залізного гарту – продемонструвати незламність духу, єдність та потужні фізичні можливості людини. Хочуть учасники також привернути увагу до волонтерського руху і зібрати необхідну допомогу українським воїнам. Ми також організували благодійну кампанію на майданчику «Kind Challenge» спеціально для фонду «Повернись живим». Є наша компанія, за допомогою якої ми збираємо кошти для військових на закупівлю спеціальних сучасних пересувних комплексів спостереження. А вже сьогодні четверо відчайдухів вирушають у бік Канева, щоб фінішувати в День Незалежності у Києві. Сталевий гад! Дякуємо! Черкаси! Марічка Мельник, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Ось такі маємо сьогодні новини. Як розвиватимуться події п'ятниці о 17:40, розкаже мій колега Олексій Фадєєв. Я вам дякую за цей тиждень, бажаю насичених вихідних і вітаю з прийдешнім Днем Незалежності. Зустрінемося за тиждень.